Українські військові вже застосовують в боях танки «Леопард-1А5». Танкові екіпажі показали свою роботу та розповіли, чому ці машини дають нам суттєву перевагу. Як хлопці справляються з цими дикими звірами, на власні очі бачила Олена Гаврилюк. Блискуча маневреність та висока ефективність – саме так українські екіпажі описують танк «Леопард-1А5». І як показує практика, на полі бою саме ці танки дають суттєву перевагу. Попри поважний вік, він здатен застосовувати усі види сучасних боєприпасів. Завдяки нашим західним партнерам, українські танкісти за лічені місяці опанували ці машини. Це комплексна машина, яка поєднує англійську дотошність і німецьку щепетильність у плані виробу. От. Тут стоїть аналог англійської гармати L7, вона досі використовується в багатьох країнах. Україна досить довго чекала на поставку леопардів. Проте після прибуття вони швидко пройшли бойове хрещення. На відміну від танків радянської розробки, леопард має 4 члени екіпажу. У ньому є заряджаючий, від якого не планують відмовлятися навіть у найсучасніших леопард. Бойова планка, туди вміщається, тобто навідник крутить башню, ось сюди подаються снаряди, відкривається. Сюди закидаються снаряди, я їх приймаю і складаю спочатку в стінку. Сюди таку в стінку влазить 39 снарядів. Так, якщо тут тако придивитися, тут ще є такого тут для 3 снарядів. Місце. А сюди влазить ще 13, тобто в общій сумі 55 снарядів. Перш за все, ця машина вирізняється снайперською влучністю гармати. Точність фантастична просто. Десь на 5-6 кілометрів я можу потрапити в коло 1 метр. Можете собі уявити. Жодна сучасна машина собі такого дозволити не може, хіба що британський челенджер, тому що в нього стоїть теж нарізна гармата калібру 120, це 105. Підкаліберні, кумулятивні, осколково-фугасні та звичайна картеч – це типи боєприпасів, якими веде вогонь «Леопард-1А5». 333! Сьогодні ми стріляли картечним боєприпасом. Середня дальність стрільби для враження піхоти – це 800-1200 метрів. На відміну від багатьох інших танків, «Леопард-1А5» може швидко рухатися як вперед, так і назад. Це суттєва перевага на полі бою, адже після здійснення пострілів по цілях машина залишає позицію ще до того, як противник встигне відкрити вогонь у відповідь.